Нарешті я знайшов цього важливого імперського штурмовика-розвідника. Якщо я вб'ю цього штурмовика, альянс повстанців буде мені вдячний. Фух, ледве вклонився. Стоп! Ти ще не знаєш, що таке STEM? Ну тоді слухай, я тобі розкажу. Давайте подумаємо, що таке STEM, що це за слово, що воно значить. Слухайте мене уважно. Не знаю, знаєте, чи ви як розшифровується це слово STEM, але я вам зараз це вам поясню. Буква S – це Science, то на українській мові наука. Буква T – Technology. Технології, буква І – інженерінг, інженерія, та буква М – це математика. А загалом STEM – це збірні терміни, яким називають підходи до освітнього процесу, що полягають у отриманні теоретичних наукових знань у ході практичної діяльності. Фух, ну все, я вам розказав, що означає слово STEM і що це взагалі це за слово.